Розслідування резонансного криміналу контролюватиме Маркіян Мальський. Таке очільник області пообіцяв активістам на апаратній нараді. Йдеться, зокрема, про Грибовицьку трагедію, виділення земель у Рясне-Руській під індустріальний парк та діяльність комунального АТП-1. Із вимогою втрутитися активісти звернулись до керівника області. Пояснюють, попри тривалі розслідування у більшості справ, пов'язаних з мерією, правоохоронці так і не назвали винних. Тож тепер, аби почути звіт силовиків, люди шукають підтримку у високих кабінетах. Чому немає вже покараних? Якщо є покарані, чому вони не освітлюються? Так, ми розуміємо, що є таємниця слідства, ми не потребуємо, розкажіть нам все, донесіть до громадськості, донесіть до платників податків те, що в ваших нормах. Буде протокольне доручення всім правоохоронним органам підготувати усі звіти по тих кримінальних провадженнях і щомісяця залученням громадськості буде прозвітовано.